Мирва, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Такий ось незвичайний вступ у нас тут. Буду, хочу з мами трошки відео сьогодні виставляю. Сьогодні неділя, виставляю відео з звітом, що було продано за тиждень. Знімав в початку тижня відео, де я виставляв, знімав відео з лотами для продажу, і воно не зберіглося. Там була продана фляга, була продана от монетки там 1000 лір турецьких, от скріншоти там, і наушники GPL. Я залишу скріншоти, а це отако сижу і дивлюся, ось стартує акція від сайту Violity, і буде старт, резервна ціна від 0,01 гривні. От сижу, дивлюся, що вам можна виставити. От. Від 1 гривні. Ось такі ось в мене є тут гудзики, цепочка, ще якісь гудзики різні. От. Ну, відео, в принципі, не про це. Я просто так ось це просто 31. Це я буду підніси, це все діло виставляти. От. От. Ну що ж, скріншоти дивимось, потім буде продовження відео. А це такий у нас буде такий нестандартний вступ ролику. Це у нас гранада, та гранада з цифрою. Може, якщо пишіть в коментарях, комусь цікаво по гудзикам виставити відео, то я виставлю таку цепочку з хрестиком. Ну, поки це, навіть, продаватися не буде. От, так що так буде, в мене все зберігається. Так що продовжуємо дивитися далі. Так, мої любі друзі, підписники, наша наступна така ось продажа. Продались такі два MP3 плеєри. Скріншоти я пізніше залишу. Ось такий ось MP3 плеєр у нас, по-моєму, зі вздутим акумулятором за 60, здається, гривень. Цей DEX MP3 плеєр не виключається, виявило майний роз'єм. Людина купила. А, тут навіть роз'єм є. Ну, не знаю, я її не включав. Також зі вздутим акумулятором. Оцей 30, це, здається, 60. Скріншоти я залишу. Так, мої любі друзі, ось такий ось фотоапарат проданий на аукціоні Violity. Ось. Стояв у мене за 150 гривень. Купила пропозиція 80. Вирішив продати. Лежить вже давно. Такий фотоапаратик, скріншот залишу. Це відео. Буде видно, що по чому, по якій ціні було продано. Такий фотоапарат. Кстати, такий фотоапарат на eBay стоїть $150, але він залишив лише один там стоїть. І, чесно говоря, я сумніваюся, що буде така ціна. Ну що ж, продовжуємо далі. Так, мої любі друзі, будемо завершувати це коротке відео з звітиком по продажам за недільку. Так, що ж у нас було продано? Ось таке 10 чентизмо, 1922 року. Ви бачите, така гарна італійська монетка. Ось. І продано в нас за 25 гривень. Кстати, в мене ще на опціоні є парочку таких виставлених. От. Так, 5 копійок 50-го року СССР були продані за 20 гривень. Один пенні 1907 року непоганому такому стані. Все читаємо, все, в принципі, відносно, можна сказати, такий непоганий стан. І у нас за 33 гривні були продані. Так, ось такі ось три пенні.
1542 року, були продані за 17, 6 пенсів 56 року. В принципі, вони недорогі. Ось у нас 6 пенсів це за 14. Цих 6 пенсів 59 за 10 гривень. Шість пенсів 65-го 20, так, шість пенсів 62-го 12. Так, що у нас далі? У нас далі така ось добірка монет Еймен, 4 штуки їх було, таку добірку придавав, вичислити рік там капець тяжко, треба сидіти вичисляти. От, і 4 штуки за 60 гривень були продані, може вони коштують і дорожче, може не дорожче, ну такі ось 4 монетки були продані одним лотом за 60 гривень. Так, 5. Я не буду правильно бити на колір. 5. Чинтізмо 1861 року. Були продані за 40 гривень. Так, один пенні 65-го року, теж в такому непоганому стані, були продані за 21 гривню. Ціни каталожні, це каталожні. Так, 25 центів, 1990 аруба, у нас за 26 гривень. 50 центів 92-го, це у нас Ісландія, це такі колись монетки, 25 гривень, такі колись монетки йшли в наборах до журналів. Так, 25 пенні, це саме із дорожчих. Так, у мене ще таких трипл є, виставлені на аукціоні Іоліті, за 130 гривень літає. Так, і 20 чинтізмо, італіянська. От. Монета хорошо. Сулюки та Італії продано за 65 гривень. Це все ціни каталожні. В принципі, скріншоти я вже вставляти не буду. На цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі, ставте подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу. До побачення.